Карплюк не з'явився в Генпрокуратуру. 15 серпня скандально відомого колишнього ірпінського міського голову Володимира Карплюка чекали в Генеральній прокуратурі. Офіційний виклик екс-мер проігнорував, тож представники прокуратури завітали до нього, щоб вручити підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Господарів вдома не було. Ні підозрюваного, ні його дружини. З представниками Генпрокуратури поспілкувався чоловік, що доглядає за будинком. Мы из Генеральной прокуратуры для проведения процессуальных действий в виде вручения уведомления о подозрении. А есть почтовый ящик, может быть, где документ можем оставить. Відтак процесуальні дії відкладаються. Це буде офіційно викликаний до Генеральної прокуратури або до Головного слідчого управління Національної поліції. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється цим органом. Тому буде здійснено офіційний черговий раз виклик з метою виконання процесуальної дії. Нагадаємо, Володимир Карплюк фігурує у справі про розкрадання бюджетних коштів в місті Ірпінь. Зокрема, це зниклі кошти, витрачені на будівництво центрального парку. Створення злочинної організації прийшло в ході розслідування до несплати податків, особливо в крупних розмірах. І пан Карплюк сплатив частину, яка експертиза висловила, цих коштів. Ще частина, ну конкретно він сплатив 30, ще 70 мільйонів гривень чекає до сплати.